Скучала за преподавателями та друзями. Були неймовірні відчуття, та я дуже була рада. 8 років займається бальними танцями Сюзанна. Через бойові дії у Миколаєві дівчина виїхала з міста, тренувалась онлайн. Зараз знову на паркеті. Я цього чекала рік. Рік я мріяла, що хочу повернутися сюди, тут танцювати, знову, як було раніше, готуватися до різних турнірів, концертів. Я дуже щаслива. Вперше за рік повномасштабного вторгнення на паркеті танцює 13-річна Надія. Дівчина з родиною тимчасово жила за кордоном, зараз повернулася до Миколаєва, відразу відновила заняття. Пригадує останній турнір перед повномасштабним вторгненням. Турнір був у Києві, ми там зайняли 2-е місце, чемпіони України. І це був останній турнір, ми танцювали латиноамериканську програму. У мене була радість, бо я повернулася, я почала танцювати знову. Зараз ми тренуємося, щоб вийти на турнір достойно. Юлія, мати однієї з учениць ансамблю «Грація», говорить, чекали день, коли тренери скажуть – відновлюємо заняття. І її 5-річна донька знову зможе відвідувати танці. Це був захват, вона бігала просто як дзига по всьому паркету, це обійми з дівчатками, це оці такі щирі долоньки, які тягнуться до наших тренерів. Це було просто супер, це були сльози, сльози радості, сльози відчаю і надії на те, що дійсно у нас зараз переможна весна. Тренер народного ансамблю бального танцю «Грація» Роман пригадує, як 23 лютого 2022 року готувались до чергового виступу. Це була середа. В нас були, як взагалі, спортивні тренування, які почалися на 6:30 вечора і закінчилися в 9:00. Ми поїхали додому з гарним настроєм. Далі обговорення з колективом, як продовжувати роботу. Рішення – проводити заняття в онлайн-форматі. Ми після, напевно, 2-го місяця війни зрозуміли, що треба якось спілкуватися з дітьми, тому що ми повинні розуміти таке, що якщо діти не займаються якимось видом спорту, це може бути абсолютно різні види спорту, пропадає інтерес. Тому ми ввели і працювали «Грацію онлайн». Тренери і педагоги топові, які коли чули, що ми робимо проєкт для дітей Миколаєва, відміняли свої практики офлайн, щоб дати інформацію нашим дітям. Ось такий Миколаїв став відомий в нашу війну. Народний ансамбль бального танцю «Грація» відновив роботу в січні 2023 року. В перший день весни організували творчий вечір у форматі «Відкритий урок». Всі дуже зраділи, тому що всім дітям, які повернулися, які залишалися в Миколаєві, потрібна це розрядка, ці тренування, тому що коли вони приходять в ОПК, якось вже не так страшно, якось вже можна жити, якось можна по-іншому дивитися на світ. За словами Романа, до повномасштабного вторгнення в ансамблі займалось 150 людей, зараз 70. При вході до зали поставили скриньку для збору грошей на автомобіль для Збройних сил України. Станом на 2 березня вдалося зібрати 17 тисяч гривень. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.